В студії Мар'яна Басилега, вітаю. Криївку ОУН другої половини 40-х років на глибині 2 метрів вчора розкопали в лісі поблизу села Осмолода Рожнятівського району, що на Івано-Франківщині. Два тижні тому лісники під час лісовідновлювальної рубки натрапили на глибоку яму високо в горах. Вчора працівники обласного комунального підприємства «Пам'ять» досліджували знахідку. Як це відбувалось, бачив Олександр Букатюк. Гільза від мадярської зброї. Тому що, каже, вони деби мадяри. Бачимо люрнети чи бінокль. Ми сюди йшли, там на чому вони там. Після кількагодинних розкопок дослідник діяльності підпілля ОУН на теренах Прикарпаття Степан Лесів розповідає, що в Криївці жила референтура пропаганди УПА, яка знаходилась під керівництвом Степана Слободяна на псевдоклим. Тут перебувала якраз краєва референтура Карпатського краєвого проводу, референтура пропаганди, перепрошую, Карпатського краєвого проводу ОУН під керівництвом Степана Слободяна на псевдоклим. І я зрозумів по залишках, якими були тут виявлені, що, власне, це було їхнє місце перебування. Я просто можу сказати так приблизно, що це було в роках 47-49, в якусь зиму вони базувалися, власне, тут. Голова братства УПА в Рожнятівському районі Роман Корінь каже, що повстанці нерідко звичайним речам знаходили практичне застосування. Наприклад, робили зі скляної пляшки маглило для прасування одягу. Маглило. Ну, бутилка була така, тепер такої посуди немає, тих бутилок. Вони грубо сіні такі, і там відпилювали до твердої площини, вони ж тягали тим маглилом і так. Ну, як теперішній час утягами. Прасували. Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків каже, що референтура пропаганди, яка жила в Криївці, діяла в межах кількох областей. Здійснювали націоналістичну, українську націоналістичну пропаганду на територію тодішньої Станіславівської області, Закарпаття, а також Чернівецької області і колишньої Дрогобицької області. Ми виявили ряд предметів, які свідчать, що в даній Криївці, власне, перебували працівники пропаганди, адже ми виявили фрагменти, які належали до радіостанції. Всі знайдені у повстанській Криївці експонати поїдуть у музей історії Перегінська та національно-визвольної боротьби. Олександр Букатюк, новини на Суспільному, Прикарпаття. З 22 серпня до 12 вересня поліція області не оштрафувала жодного водія за перевищення терміну перебування в Україні автівки з іноземною реєстрацією. Про це сьогодні нам повідомила речниця патрульної поліції в області Христина Мергліт. Вчора Верховна Рада ухвалила в цілому проєкт про відтермінування штрафів за порушення порядку ввезення авто на територію України до 22 листопада. Мої колеги завершують роботу над цим сюжетом, тож дивіться його згодом. Президентський законопроєкт про викривачів корупції сьогодні в першому читанні ухвалила Верховна Рада. За проголосували 283 народні депутати. У документі прописано, той, хто повідомить про хабар, отримає 10% від його суми. Та прийняття рішення на цьому пленарному засіданні. Необхідно 226 голосів. Прошу підтримати та проголосувати. Матеріальна винагорода передбачається, коли мова йде про статки, про суми, які більш ніж 5 тисяч разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. Тобто мова йде про півмільйона доларів за великим рахунком. Викривачі будуть отримувати 10%, але не більше ніж 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За 283, проти 20, утримали 49. Не підтримали законопроєкт та проголосували проти 20 депутатів. Троє позафракційні, решта від опозиційної платформи «За життя». Один із нардепів Ілля Кива пояснив чому. Потрібно карати корупціонерів, але ж не руйнацію суспільства. Прийняття цього закону – це створення фактично інституту сексотства. Відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини один крок. Сьогодні здав сусіда, а завтра здав батьківщину.
Гуцульське, сучасне, мода, їжа, мова, дизайн. Захід під такою назвою проведуть сьогодні у підземному переході «Вагабундо». Початок о 18:30. Що буде відбуватися на цьому вечорі, розповіла адміністраторка підземного переходу Наталія Темих. Буде відбуватися гуцульський вечір від Оксани Сусяк. Вона буде презентувати свою нову колекцію одягу в гуцульському стилі. Також буде читання віршів, різних оповідей в гуцульському стилі, буде співи і також смакування банушу. Ранкову руханку сьогодні провели на площі Соборності в Івано-Франківську викладачі та студенти коледжу фізичного виховання. Захід відбувся з нагоди Дня фізичної культури та спорту, який в Україні відзначають у другу суботу вересня. На руханці була Оксана Василик. З наступаючим всіх святом! Руханку на площі Соборності перед адмінбудинком провели студенти третього курсу коледжу фізичного виховання. Мені сподобався захід тим, що це як-не-як підтримка самої фізичної культури. Завтра день фізрука, так як говорять у народі. Але треба готуватися трохи, треба робити кожен ранок таку зарядку, не лише коли закликають до дії, коли такі масштабні. Розпочалася руханка о 7:40, коли працівники адмінбудинку йшли на роботу. Студенти та викладачі коледжу фізичного виховання запрошували їх до руханки. Взяла участь, тому що, по-перше, зарядка, вона завжди заряджує нас позитивом, неймовірними емоціями. Зараз ми пройдемо і зараз вже, звичайно, спати вже не захочеться. Хочеться цілий день рухатись, робити щось. Головне – не сидіти на місці. Адже в нас є приклад наш вчитель Анна Кирилівна, яка дає нам стільки емоцій, стільки позитиву, надзвичайно на свій вік. І ми в свої роки молоді хочемо рухатись так само енергічно, бадьоро, як вона. Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики та спорту, розповів, які спортивні заходи відбуватимуться в Івано-Франківську на вихідних. Локація – стрільба спортивної зброї. Це пневматичні гвинтівки та пістолети. Враховуючи сьогоднішній стан нашої держави, я думаю, це не зайве буде нікому вміти добре стріляти в мішень. Також у нас відбудеться після обіду на площі Франка такий фестиваль екстремальних видів спорту, які демонструватимуть різноманітні свої вміння на площі Франка. Також у нас стартує в муніципальному центрі дозвілля волейбольний турнір серед жіночих команд. Оксана Василик, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. На все добре.